Говорить, багато дітей вчасно не подали документи на отримання ID-картки. Тож напередодні ЗНО великі черги. А вони повинні отримати по досягненню 14 років перший паспорт, щоб не було марно потрачений час під час реєстрації на ЗНО або під час отримання документів про освіту, або після закінчення 9 класів, або після закінчення 12. ID-картка – це новий вид документа, який отримують всі. Має переваги. По-перше, під час отримання це відцифровується інформація і заводиться в базу Державного реєстру громадян України. Після цього, коли чоловік отримав картку, він вже не зобов'язаний в подальшому прив'язуватись до місця реєстрації. Якщо дитина, людина знаходиться у командировці, у відпустці і щось трапилось з карткою, вона може звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби для поновлення даного документа. Другий момент, коли людина за місяць до закінчення ID-картки звертається щодо його зміни, після прийняття документів картка повертається. Перша картка видається на 4 роки, у 16-18 років – друга, терміном на 10 років. Кожні наступні 10 років її замінюють. Та для початку людина повинна встати у чергу. Що необхідно взяти? Паспорт, код, свідчення про брак. Я не замужу. І якщо є, загранпаспорт? Ні. По стоїмості, якщо 20 робочих днів – 296 гривень. Это платеж и комиссия банка. И если за 10 рабочих дней, это 383 гривня. Оплата здесь у нас на терминале, оформление кабинет номер 7. Світлана Пеньковська – головна спеціалістка Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби. Говорить, внесення даних до бази триває від 20 до 40 хвилин. В день обробляють 20 заявок. І 20 робочих днів доведеться чекати свою ID-картку. Записатися в електронну чергу людина може трьома способами. Тобто прийти до нас в термінал, записатися, може записатися в електронну чергу через веб-ресурс і може по телефону. Черга коливається від 2 неділь до місяця. ДП-документ, який приймає в день звернення, тобто якщо людині конче потрібно. Крім того, у нас є поточна черга, це теж так розрахована на такі крайні випадки, коли людині, ну, різні випадки бувають, вона може прийти на протязі дня, да, вона може попасти на прийом. 14-річна Анастасія Понев'єжа сьогодні отримала свою першу ID-картку. Я радію вже цьому, тому що довго робила його. Процедура проходила не дуже довго. Спочатку я записалася у електронну чергу, і це плюс, я вважаю, тому що так швидше. Потім, коли я вже прийшла у кабінет, я надала пакет документів, які до цього треба було збирати. Мене взяли, відсканували відбитки пальців, і також я зробила електронний підпис. Від початку 2019 року понад 1000 людей отримали свої ID-картки в Центральному районному відділі управління Державної міграційної служби. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.